Пошкодила майже 40 могил військовослужбовців. Правоохоронці встановили зловмисницю, яку підозрюють у нарузі над могилами військових на Личаківському кладовищі у Львові. Нею виявилась 48-річна львів'янка. Про це повідомили на сторінці поліції Львівської області. Провівши заходи, вивчивши записи камер відеоспостереження, поліціянти спільно зі співробітниками Управління Служби безпеки України у Львівській області встановили, що до вчинення наруги над могилами героїв причетна жителька Львова віком 48 років. Повідомили у поліції Львівської області. Яким був її мотив, наразі невідомо. За наругу над могилами військових жінка може отримати до 5 років тюрми. Наразі тривають слідчі дії, а правоохоронці вирішують питання про призначення відповідних експертиз. Нагадаємо, наругу над могилами українських захисників здійснили цими вихідними. Окрім могил військових, пошкодили також могили політв'язнів та волонтерів, які спочивають на полі почесних поховань Личаківського кладовища. За даними правоохоронців, всього понищили 39 могил. А саме розкидали квіти, вінки та лампадки. Одразу після оприлюднення інформації про наругу над могилами рідні померлих зібралися на кладовищі, аби прибрати безлад та привести місця поховань до порядку. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.